Масштабні перестановки в українській армії президент Володимир Зеленський призначив нових командувачів сухопутних військ, об'єднаних сил, десантно-штурмових військ та сил територіальної оборони. Укази є на сайті глави держави. Сухопутні війська відтепер очолює генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Раніше цю посаду обіймав Олександр Сирський. Генерал-лейтенант та командувач морської піхоти Юрій Содоль став командувачем об'єднаних сил ЗСУ замість Сергія Наєва. Сам Наєв повідомив, що про своє звільнення дізнався з преси. Бригадний генерал і герой України Ігор Скибюк замінив Максима Миргородського на посаді командувача десантно-штурмових військ, а Ігор Плахута призначений новим командувачем сил територіальної оборони. Слава Україні! Героям слава! Ігор Плахута, який тепер керуватиме тероборонівцями, засвітився перед телекамерами взимку 2013-14. Тоді Плахута очолював управління внутрішніх військ. Ось Ігор Плахута 10 грудня 2013 року в коментарі громадському розповідає, як зачищали блокпости мітингувальників в урядовому кварталі. Ви з ним справились, вважаєте? Я вважаю, що справилися. Ми сили не зустріли. Ні на одному з майданчиків. Просили, щоб не провокували, просили, щоб були ранки не просили. Але на превеликий жаль, як живою, що не підготовлено зі загільних нас. Ну, серед людей, серед мінгарів більше постраждали. Деякі не витримували. Покидали палець. А можете представити? Начальник управління генерал Кужик. Начальник управління А це вже відео каналу АТР за два дні до того, 8 грудня 2013-го. Тут Плахута обіцяє, що крові не буде. Міністр чітко сказав і дав понять, що ніяких застосування сили не планується і не буде. Ні, а просто знаєте, чому це? У нас президент аплодував Майдану, а за два дні вночі на Майдані був перший розгін, коли мирних людей. Тому і преса цікавиться і не дуже вірить міністру. Можливо. Ну, не провокуйте мене на питання. Ви обіцяєте не бити журналістів? Однозначно. Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава! На сумнівне призначення вже відреагував Центр протидії корупції. Пригадали, 21 січня 2014 року Плахуту згадували у медіа як посадовця МВС, який вийшов до мітингувальників для перемов. А 18 лютого 2014 року генерал-майор Плахута запевняв журналістів, що штурму Майдану не буде і що у загостренні винні радикали. Виходить, що тепер силами ТРО, в яких країни боронить чимало майданівців, керуватиме генерал, який захищав режим Януковича і намагався придушити протести. Як вам таке призначення напередодні 10-ї річниці розстрілів на Майдані? Зокрема, й колишні майданівці, і зрештою всі захисники та захисниці, які майже два роки тому, 24 лютого, стали на захист країни, зроблять усе, щоб не дати ворогу йти вперед. У повітряних силах прокоментували фото з українським пілотом-фантомом біля винищувача F-16, на який вже нанесли українські розпізнавальні знаки. Поки що літак перебуває за кордоном, однак у Кремлі вже істерика. Інтерв'ю ви бачили нашого фантома, який і фото таке цікаве зробив знаками. Тут обговорюють, справжні вони чи ні. Ну, давайте подивимося, що... І ми вже бачили, що росіяни кажуть, хай трошки понервуються. Ще один привід понервуватися для рашистів в окупованому Криму. Після інтригуючої заяви командувача ВМС Олексія Неїжпапи про знищення незаконного мосту через Керченську протоку вже цьогоріч. У військово-морських силах розповіли, наскільки добре захищена ця переправа. Життєздатність цього мертвонародженого дитя, вона, в принципі, така собі була одразу, враховуючи те, що кілька ударів фактично вивели з ладу основну його частину – це залізницю, яка, в принципі, є там, має найбільше функціональне навантаження, але тепер вже мала. І, як ви знаєте, після атаки дронами під час спільної операції СБУ та ВМС, цей міст втратив фактично спроможність бути логістичним хабом саме для військових. Але, тим не менш, він залишається дуже важливим імперським символом так званої Російської Федерації. Він дуже щільно охороняється.
без жартів, це один з найбільш охоронюваних об'єктів в Російській Федерації. Звісно, уразити його досить складно. Кримський міст залишимо на свята, а щоденну роботу відданих батьківщині захисників нищити ворога добре видно на екрані аеророзвідників. Наприклад, операторів ударних дронів 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону бригади «Едельвейс» або аеророзвідників підрозділу з показовою назвою «Інквізиція» 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Півтора місяці у ворожому оточенні Володимир Гудім, боєць 22-ї механізованої бригади, виконував бойове завдання на фронті, коли окупанти прорвали українську оборону. Боєць не відійшов і залишився захищати позиції, але опинився в оточенні без їжі та води. Як захиснику вдалося вижити? Яна Лимаренко розпитала. Yeah. 54-річний Володимир Гудім уже кілька тижнів у госпіталі. Відновлює здоров'я та доліковує рани. Бійця у медзакладі знають всі, адже в нього героїчна історія. Воював 46 днів в оточенні ворога і врятувався. Володимир з Херсону до повномасштабного вторгнення працював у воєнізованій охороні на залізниці, а від 24 лютого місто опинилося у окупації. Відразу після звільнення рідного міста від росіян Володимир з товаришами пішли до військкомату. Захищати родину, вже і діти зрослі, і жити прожили. Володимир був зарахований до 22-ї бригади, пройшов навчання, воював поблизу Кліщіївки, був командиром відділення. Розповідає, востаннє з побратимами вийшли на позицію вчотирьох. Один загинув через день, невдовзі два інших пішли по воду і не повернулися. Через щільні обстріли підсилити позиції було ніяк. Росіяни проривали оборону, і однієї ночі наступ їм таки вдався. Увидів русських, що вони наступають. Знає, що я один нахожусь, що я не збіжав зі своєї позиції. Надіжда свою залишу, що наші відоб'ють, наші пійдуть наступлення. Володимиру поталанило, його позицію не помітили. Так чоловік опинився в тилу ворога, але зброю не склав, а продовжив нищити ворогів. Вони, виходить, мене обходили, вони, коли наступлення йшли, вони чисто вони йшли, ну, метрів 150 від мене, розумієте, для стрілкового оружия. Я в основному працював, коли от одиночні цілі, або два чоловіка йшли, і коли вони рядом проходили, от тоді я по ним працював. В оточенні без їжі, води та можливості зігрітися Володимир на позиціях провів майже два тижні. Рідним на той час уже повідомили, що він зник безвісти. Особливо з їдою, да, з водою там. Були перепади, коли особливо по-перше, це взагалі було, тому що недоїдання було, коли похолодало, почав сніг випадати, що сніг вже топив. Їжу шукав по інших розбомблених позиціях та чекав на своїх. В одного з ліквідованих росіян знайшов блокнот. Почав писати про кожен свій день, щоб якщо не виживе і знайдуть його тіло, рідні знали, він не здавався. 19. Утро наступило, думаю, ночі виходять. Так наших і не дождався. Ночі пойду, а там як буде. Амінь. 20-го вийшов неудачно, заблудився, дорогу не знайшов. Три рази переходив у железну дорогу. Знайшов бліндаж, рядом русські, жив-здоров. На новому місці їжі зовсім не було. Помічними стали два росіянина, які йшли повз бліндаж. Одного я пристрілив, а второго, коли це збіжав. Ну, бросив, при цьому то поїв. Ну, там було 9 банок тушенки, окопна свічка, ну і медикаменти. Але у процесі зіткнення Володимир зазнав поранення. Палець прийшов вже відрізати, тому що він просто відійшов на шпорі. Ну, да, він
мешал перетянуть рану. Я вот его обрабатывал спиртовыми таблетками, ну, салфетками, но оно, скорее всего, что оно как бы сушило и не давало пойти заражению. Нога, ну, это нога, получается, ногу посекло у меня осколками. Палець заживав, а от на ногах почалась гангрена. 9 банок тушкованки розтягнув на 3 тижні. 4-й вже нічого не їв, втратив сили. Планував шукати своїх. Через голод вночі наважився на вилазку. Пошукати їжі та підкріпитися перед відступом. Але його помітили. Ну, вони, виходить, одразу мене спугали. Ну, вони почали кричати: «Вставай, іди сюди». А я думав, що це росіяни. Я сразу то в окоп спрятался, ну и на свое место заныкался. Но они через полтора часа меня нашли, где я спрятался, хлопцы. Ну и тоже говорят: «Давай вылазь, мы свои». Ну я думал, что еще тут русские находятся. Но оказалось, что те отступили, а наши заняли позиции. Я говорю: «Ну, могли бы, как говорится, застрелить, потому что по форме там уже ясно, что весь грязный там». Не сразу и определились. Но они говорят: «Мы тебя просто, говорит, не стреляли, потому что мы у тебя на шапке заметили 3 зубец нас». И это... Тебя, може, це і врятувало. Вже тиждень, як українці зайняли ці позиції. А Володимир провів на ворожих позиціях 46 днів. Його нагодували, а вночі евакуювали. Наразі медики полікували руку та ампутували частину ступні. Її неможливо було врятувати. 3 тижні на реабілітацію. Так почуваєте себе краще? Да. Володимир у своєму вчинку нічого героїчного не бачить. Каже, лишався на позиціях, бо виконував військовий обов'язок, а потім просто намагався вижити. Найбільше мріє про перемогу. Переможемо їх. Вопросів тут немає. Україна завжди, тому що, ну, там у нас, як говориться, дух такий, що у нас ми, от я говорив, що кажеться, ми дух свободи, ми, ну, з материнським молоком. Ось це от земля така. У планах Володимира стати на ноги та більше часу спілкуватися зі своєю сім'єю. А всім, чиї рідні зникли безвісти, радить не втрачати надії і молитися. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, 5-й канал.